Переважна більшість з нас протягом життя сплачує величезну кількість податків. Їх враховують із зарплатні, стягують при оренді чи купівлі житла та землі, при купівлі тих чи інших товарів, харчів, ліків та багато іншого. Іноді навіть складно проконтролювати, яка частина наших грошей пішла до бюджету. Однак, якщо лічити старанно, то з'ясовується, що сума чимала. Саме з цих надходжень і формуються державні та місцеві бюджети. Та чи цікавляться люди, куди та на що витрачають їхні кошти? Ви цікавитесь бюджетом? Ні. А чому не цікавитесь? Це гроші громади. Немає часу просто. Гроші з бюджету міської ради? Цікавимося, але... Немає... Чи контролюєте це? Ну, не контролюємо, немає часу. Та чи контролюєте ви якось витрати бюджетні? Ні, не контролюю. А чому не цікавитесь? Все-таки це ж гроші громади. Толку не буде, все одно. Більшості мешканців Луцька невідомо чи байдуже, що, до прикладу, проект реконструкції приміщення РАЦ у народі ЗАХСу робитиме за 1,5 мільйона гривень одеський архітектор. А майже 23 мільйони цьогорічного бюджету міста освоїть на дорожніх роботах буковельська фірма з орбіти відомого депутата Укропівця. Окремі лучани стверджують, що як кошти не контролюй, посадовці все одно знайдуть спосіб, так би мовити, зекономити для себе. Ви цікавитеся тим, на що депутати витрачають бюджетні гроші? Ой, дуже цікавлюся. Справа в тому, що вони жирують, а ми бідуємо. Вони їдуть на Канари, відпочивають на іноземних морях, а ми не маємо кінець з кінцем, зводимо копійку з копійкою. Ви цікавитеся тим? Звісно, цікавлюся. На що, за призначенням витрачають чи ні? Ні, міняти треба. Я вважаю, що треба всіх міняти власть. Ми вибираємо не тих, що треба. Вибираємо, і знову ті самі, вони якось влаштовуються, вони все рівно якось приспособлюються. І знову ті самі приходять до влади, і знову те саме. Нічого не міняється абсолютно. Громадяни мають повне право знати, як витрачаються їхні кошти, і в обов'язковому порядку повинні впливати на ці процеси, каже експерт, помічник депутата обласної ради Ольга Мисковець. Чималий поштовх до наближення громадського контролю за місцевими бюджетами дає централізація. На моє переконання, це той шлях, який громади обов'язково мають пройти. Саме через те, що вони мають звикнути, що відповідальність за наповнення самого бюджету лежить саме на них. І відповідно вони повинні збирати, ну, так звані сходи селян або інформувати громаду обов'язково не раз на рік, як прописано, а частіше, щоб самі мешканці орієнтувалися, куди сплачені, де діваються, скажімо так, їхні кошти, які сплачуються у вигляді податків. Децентралізація дає крок, тому що нема крайнього. Раніше звикли як? Район крайній, там область крайня, держава крайня. Сьогодні громада повинна робити все для того, щоб заробити кошти. Тож, вочевидь, допомогти громадянам у контролі за тим, куди витрачають кошти з бюджетів, можуть лише вони самі. Потрібно лише трішки наполегливості та бажання. Інформація сьогодні доступна в інтернеті та на сайтах місцевих рад. Активно оприлюднюється в ЗМІ. Впливати на оперативні бюджетні рішення громаді складно, але зробити висновки на наступних виборах може кожен. Вікторія Яценяк, Микола Гусар та Антон Онищук. Сфера ТВ.